Відому співачку Зозуля 2020 зустріли у будинку друзів. Стиль новорічної вечірки вони обрали домашній. Дівчата вчора кажуть, що треба вдягнути білий светр такий в'язаний і білі теплі шкарпетки. Я спеціально піду, знайду якийсь такий, знаєте, тівішний телевізійний светр, такий з комірцем біленьким, щоб він був в'язаний, довгий. Ну, туніку, напевно, якусь підв'яжу якимось ремінцем. З кольором друзі співачки не прогадали, оскільки символ 2020 року – білий металевий щур. В одязі для зустрічі Нового року повинні бути елементи сріблястого, білого кольорів. Зозуля переконана, одягнувшись у світлі та яскраві кольори, хороший настрій гарантований. Вдягнувши там білий, червоний, який нам подобається, в нас змінюється настрій. А настрій – це наші думки, а наші думки – це наші дії. Тому я вірю, що колір справді може змінювати життя. Вдягайтеся яскравіше і все буде круто. Підбираючи новорічний образ, розпочніть із того, де ви святкуватимете Новий рік. Потім врахуйте, який це захід і чи має він тематику. Це продиктує вам те, у що ви повинні одягнутись. Найчастіше на думку спадають яскраві кольори та блискітки. Модниці віддають перевагу вбранню, що виділяється і привертає до себе увагу. Цьогоріч стилісти не обмежують їх у виборі новорічного образу, каже дизайнерка Катерина Тимочко. Цікавіше робити стиль і від стилю обрати свій образ, тому що дизайнери працюють в різних стилях. Зараз немає одного напряму. Зараз є напрям тільки по бренду. Актуальними будуть як і светри, так і сукні, довжина яких нижче коліна й до підлоги. Все залежить від місця святкування. Дома я би порадила, напевно, зробити концептуальну вечірку. Тобто або тематично по одягу якусь, або тематично по кольору, або тематично по стилю. І це завжди, це як додатковий подарунок. Ніби не тільки готуєш якісь там страви, готуєш і цей одяг. Якщо це ресторан, обирайте вечірню сукню, фасон якої буде передусім вам пасувати. А вже потім буде в тренді. Краще обирати лаконічність і... Щоб плаття не випадало і не виглядало більш ефектно, ніж сама людина. Обираючи новорічне вбрання, не забувайте про зручність і комфорт. Не потрібно приносити себе в жертву моді, гнатися за вишуканістю і незвичністю. Краще вибрати одяг, в якому ви відчуваєте себе легко і вільно, навіть якщо він виглядає скромно. І хочеться, щоб люди не тільки дивилися на тренди, а й дивилися, це, чи це підходить під ріст і під фігуру.